Технічний двір селянсько-фермерського господарства «Женьшень». Тут кипить робота. Всі зосереджено вивчають нову техніку американського виробництва. За пару годин ця сівалка має вийти в поле на посів озимого ріпаку. Культура для господарства нова, але почати її вирощувати таки зважились. Хоча… Це стрес, це внутрішній стрес в першу чергу, але завдякуючи нашим партнерам, Піонер нам продав посівні одиниці, в пів ціни, завдячуючи Говарду Баффету, значить, вони нас супроводжують, дають нам консультацію, дають. Зараз вони виїжджають, і Сум прийде до нас в поле на налаштування перших гектарів посіву озимого ріпаку. Тобто, якщо згуртовано це робити, і ми цю сівалку взяли під посів трьох господарств, то ми друг з другом будемо ділитися досвідом. А починалося все з того, каже пан Олександр, що шукали по всій країні, які є програми підтримки невеликих фермерських господарств, міжнародні фонди. Бо вижити і втриматись – найголовніше. Зрештою, пошуки дали результат. Виявилося так, що існує фонд «Жнива перемоги», надає постраждалим господарствам прифронтових територій сівалку для посіву озимого ріпака. Ми пишемо до фонду «Жнива перемоги» запит по їхній формі, що ми просимо надати нам в користування, тимчасове безкоштовне користування, сівалку «Кінце», для того, щоб ми змогли посіяти зимний ріпак. От, буквально через, мабуть, тиждень, днів через 5-7, вони мені перезвонюють і кажуть, вам затверджено. Ми здивувалися. Сівалку доправляли з Рівного. Користуватися нею зможуть до завершення посівної кампанії. Олександр Шафороз говорить, в цих надскладних умовах завжди треба шукати шанс. Тим більше світ допомагає, а між собою об'єднуватися і діяти. Потрібно приймати рішення для того, щоб твоє господарство вижило в цей час. Ви знаєте, що кожного дня йдуть прильоти по портовій частині України. Тобто, а це для нас боль сама страшна, коли ти вирощений врожай не можеш продати. І ти знаєш, що туди вкладено дуже багато всього. Головне – це твого часу, твою душу ти вкладав, твої знання ти вкладав. А твоє збіжжя зараз, ти його не можеш продати через те, що немає вивозу з України. Я вже декілька програм подавав на отримання фінансування придбання вантажного транспорту для того, щоб власними силами вивозити його за кордон. Але ми знаємо останні зміни по європейському законодавству, це коли більшість країн Європи захистила свій ринок і заборонила купівлю українського зерна. Тому це важко цей час пережити, але завдякуючи таким програмам, де ти можеш зекономити, врешті-решт вижити. Насінний матеріал завантажений, сівалка в полі, погода на боці аграріїв. Озимий ріпак по строках посіяти встигають. Як каже Олександр Шафорост, падати духом і опускати руки – це не український варіант, а значить до перемоги на всіх фронтах.